над державними службовцями, в тому числі і Луценком, в тому числі і генерального прокурора, в тому числі всіх так званих слуг народу, депутатів щодо депутатської недоторканності, в тому числі президента, це закон про імпічмент, цього зроблено не було. Як відомо, ми маємо в природі три етапи, які відбуваються в житті у нас. Це творення, збереження і трансформація. В 2014 році загинули люди, і на крові прийшли ці покидьки, які зараз знаходяться у владі. Вони створили за 27 років такі системи, які навіть неможливо знищити людською кров'ю. Подивіться, що відбувається. Вони продовжують, ті, хто прийшли зараз до влади, не період трансформації, за який загинули люди, за який гинуть люди на сході, а вони продовжують процес збереження тих систем і узурпації влади, які почалися в 90-х роках. Відповідальність прийде дуже скоро. Ми не збираємося чекати позачергових виборів і обманів від тих ЦВК, які залишилися, від того виборчого законодавства, яке залишилося незмінним. Тому ми приїхали сюди з вимогою зняти з Сіверіона Дангадзе 110 статтю. Це перша вимога. Друга вимога – це звільнення політв'язнів. Всі, хто хоче виступити, прошу до слова, тому що ми вимагаємо трансформації тих систем, які були створені. Не мають державні органи захищати приватні будинки за наші з вами гроші. Трансформації час наставши 4 роки назад. Вони не зрозуміли, очолили фінансові потоки і не дали того, що необхідно нашій державі. Саме тому сотні тисяч українців підписалися за відставку Порошенка. Довіри в нього немає. Я хочу сказати, що жодні проплачені рейтинги – це фейкові рейтинги. Не чув і не бачив я зараз нормальних людей, які задоволені результатами діяльності тих, хто прийшов 4 роки назад до влади. Прийшли вони на крові. Прийшли вони для того, щоб змінити системи. Але цього зроблено не було. Тому ми вимагаємо зараз Луценка сюди, щоб приїхав до хати і не боялися людей. Друге. Ми вимагаємо зняти з Сіверіона Дангадзе 110 статтю Кримінального кодексу. Волю Сіверіону! Волю Сіверіону! Волю Сіверіону! Волю Сіверіону! Фрайхайт! Закон! Закон! Ні політичним репресіям! Луценко зрадник Майдану! Луценко у відставку! Луценко на нари! Ні політичним репресіям! Шановні друзі! Давайте. Шановні друзі, мене звуть Дмитро Павличенко, я в'язень режиму Януковича. Хочу нагадати вам, що сьогодні 24 лютого, ровно 4 роки тому, вперше у історії України та світової практики, було признано Вищим інститутом законодавчого інституту Верховної Ради 23 політв'язні, яких було визнано незаконно засудженими. Це відбуло 4 роки тому. Але, шановні друзі, сьогодні 23 політв'язні, яких визнали незаконно засудженими, і Верховна Рада зобов'язала прокуратуру відносно них негайно закрити всі кримінальні справи, досі у юридичному полі це не було виконано. Тому ми сьогодні прийшли сюди, сьогодні нагадати пану Юрію Луценко, що
вимог і законодавчі акти необхідно виконувати. Ну це тільки... Шановні друзі, заспокойте хлопця, ми надамо слово. Хай сюди підійде, да. Що він там кричить? Хай сюди підійде, ми надамо йому слово. Шановні друзі, зараз. Ну, будь ласка, будь ласка. Но це тільки початок. Друзі, якщо було визнано 23 політв'язні, якщо визнана Верховна Рада визнала, що вони були незаконно засуджені, то виникає питання, а хто їх засудив? Шановні друзі, а їх засудили ті, хто зараз фальшує справу відносно торнадоців, відносно Савіріону. Вони повинні сидіти за ґратами, вони повинні негайно бути відсторонені від слідчих дій, від будь-яких інших у правовому полі. Вони зараз не знаходяться, вони продовжують виконувати чи злочинні накази, або відстоювати своє та зберегти своє положення у нашому суспільстві. Тобто вони підвищують собі зарплати за наші з вами кошти, але ми маємо справу з злочинною системою. І ми тільки разом, чому ми прийшли сюди, щоб підтримати і разом зробити все, щоб не допустити у подальшому фальшування справ. Тому що якщо ми не захистимо цього хлопця, якщо ми не захистимо торнадовців та інших політв'язнів, не відстоюємо кожні конституційні права, шановні друзі, завтра вони прийдуть за вами. Тому ми прийшли ми не просто ми вимагаємо, ми настоюємо, щоб чинні закони України були виконані паном Юрієм Луценко. Тому ми запрошуємо, ми підготували відповідні звернення і готові йому надати. Дякуємо. Ну ми вже бачимо, що їм байдуже до будь-яких звернень. Їм байдуже, тому що жоден суд не був реформований. Жодна система в країні не була реформована. Бо результатом реформ є довіра до цих судів. Ми маємо її? Ні. Ми маємо довіру до правоохоронних органів? Ні. Ось результат реформ. Тому що справедливість відсутня. Фальсифікація кримінальних справ проти Михайла Миколайовича Саакашвілі. Звинувачення абсолютно абсурдні проти Сіверіона Дангадзе. Ганьба таким прокурорам! Ганьба! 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 Я прошу поліцію звернути увагу на кількість автомобілів, які зараз присутні на акції. Десятки автомобілів, що прийняли участь зараз в сьогоднішньому марші. Сотня людей, які прийшли, і за кожним з нас стоїть мінімум ще сотня людей, які нас підтримують. Ми вимагаємо зараз. Ми нічого не просимо. Нам набридло просити. Тому що якісь будь-які прохання нічого не виконуються. На сьогоднішній день ми просимо, щоб уникнути будь-яких конфліктів, запросити сюди Луценка. Шановні, ми знаємо, що в кожних рядах є провокатори. На сьогоднішній день ми будемо самі присікати всіх провокаторів. Гнати в шию просто. І все. Луценко, представники Генпрокуратури, будьте людьми, вийдіть сюди і несіть відповідальність за ті дії, які ви вчиняєте 4 роки. Нам набридло слухати ваш бред, нам набридло писати якісь заяви. На сьогоднішній день, як народ вирішить, так і буде. Луценка сюди, це його будинок. Ми знаємо, що його родичі тут проживають. Ми не збираємося йти звідси.
Луценко, виходь до людей! Прийшов час відповідати і нести відповідальність перед людьми. Не треба боятися. У нас мирні акції. Ми бачимо силову підтримку. За наші з вами податки. До слова запрошується Ліза Багуцька. Що район не виконує? Ліза, у нас є розрішення на встановлення палати. Групу давали. Що район не було на приїзд? Де Діма? Діма Павліченка! То люди приїхали... Що, на народ ані що, руку піднімуть? Діма Павліченка! Пата, пата, даш слово. Заходиш і скажеш слово. Діма! Друзі! Кому давали? Народ, народ! Да, друзья! Покажите полицейским, чтобы они убедились. Меня часто спрашивают, была ли революция 2004 года и 2014 года революцией. Но судя по тому, что революция делается чистыми сердцами, а используется подонками, это такие были обе революции. А с другой стороны, революция меняет режим. Революция меняет систему. Мы видим, что ничего не поменялось. Более того, мы видим, что те, кто пришли к власти, пришли с теми лозунгами, за которые выходили люди. Лозунги были бандитам тюрьмы. Лозунги были скасование депутатской недоторканности. И мы сейчас видим, как они рьяно защищают эту недоторканность. Как они прячутся за своими заборами. Как те, кто должен сидеть в тюрьмах, сейчас сидят в высоких кабинетах и управляют страной. Мы видим, как фабрикуются дела. И мы видим, насколько нищает народ и насколько богатеют те, кто должен сидеть в тюрьме, но сидит в высоких кабинетах. Посмотрите, сейчас подходят прямо полки и нацгвардии, полиции. Это так, генпрокурор с той жидкой, которая потенцию на всех посылает. И у которой есть губа, без которой ее вполне можно узнать. Она сама сказала, вы меня узнаете. Ну так пусть выйдет, чтобы мы ее узнали. Юрий Витальевич. Давай на Луценко, не будет тут дела без Луценко. Юрий Витальевич, вы должны понимать, что мы решительно настроены, и те ребята, которые пришли, они нам не мешают, ни нацгвардия, ни полиция, пусть себе стоят вместе с нами. То, что вы воруете у народа, вы воруете и у них тоже. Их зарплаты совершенно не соответствуют вами задекларированными европейским зарплатам. Поэтому эти ребята, которые здесь стоят, будут стоять с нами. Они не поднимут на нас руку ни в коем случае. Потому что это часть нас. Это часть нашего украинского народа. Это та часть, которая страдает от вашего режима, так же, как страдает весь народ. Вы продолжаете фабриковать дела на тех, кто с вами не согласен. Северион Гангадзе сейчас сидит за то, что он не совершал. И мне даже трудно себе представить, чтобы этот парнишка затеял в одиночку государственный переворот. Скорее можно было на меня это повесить, как на личного противника власти государственный переворот. А по сути дела я вам скажу, что то государство, которое вы построили сейчас, оно действительно нуждается в перевороте, потому что вас уже давным-давно пора посадить туда, куда вы призывали посадить бандитов, потому что вы и являетесь первым бандитом. Генпрокурор, вы и есть как натуральный бандит. Поэтому выходите к нам сюда, чтобы доказать обратное. Мы вас здесь ждем и не уйдем отсюда, пока мы вас не увидим. С вашей женой третьего тысячелетия. Дякуємо, Ліза! Прохання до груп комунікації, поліції. Перше, не провокуйте людей на якісь незрозумілі дії. Нацгвардія і поліція. Я вас попереджаю, ви можете не виконувати, інформую, ви не виконуєте злочинні накази. У нас мирна акція, так як вчора генпрокурор в місяць він виділяє 2 години для спілкування з людьми. Він вчора не з'явився. Тому наші вимоги абсолютно логічні, наші вимоги абсолютно законні, ми у мирний спосіб доб'ємося, щоб системи були змінені.
щоб всі державні службовці виконували свої функції заради того, чого вони прийшли. А не дерибанили бюджет. Ми чудово знаємо всі схеми, абсолютно всі. На чому ви крадете? Як ви заробляєте ці статки? Ми не повіримо в шалений успіх бізнесів в країні, де економіка падає. Тому група комунікації, визивайте сюди Луценка. Група комунікації, визивайте сюди офіційних представників органів державної влади. Перше. Друге. Розказати хочу під Генпрокуратурою. Речник ГПУ Лисенко обіцяв батькам Сірьоми Донгадзе особисту зустріч Луценка. Цього не сталося. Тому ми тут, на жаль, інших інструментів для контролю над покидьками, які дориваються до влади, немає. Будь ласка, запросіть сюди офіційних представників Генеральної прокуратури. Власника цього будинку і гостя Луценка. Юра, виходь! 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 Юхо, виходи! Всі, кого ви тут бачите, у разі, якщо нам не буде наданий Луценко, всі, хто ви бачите, піде на сьогоднішній день і буде чергувати тут, поки Луценко не з'явиться. Я впевнений, що сусіди Луценка дуже задоволені його сусідством. Ми вимагаємо волю Сівільйону! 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 Доброго всім дня. Мене звати Руслан Протонюк, Великогому. 54-й ОРБ воював на сході 14-го року, 15-му звільнився. Демобілізувався. Я хочу сказати пану Луценко, що це як мінімум некоректно, коли до тебе приїхали люди, і ти не можеш вийти з ними по крайній мірі поспілкуватися. Більше того, тут знаходяться воїни АТО, які добровольно пішли воювати, відстоювати ту державу, яку зараз він править разом з паном Порошенко, з цим покидьком і разом з їх посіпаками. Тому ми вимагаємо. Шановний Юрій Віталійович, я звертаюся до вас зараз, шановний. Будь ласка, вийдіть до народу, поспілкуйтесь з ним, поясніть свою позицію, щоб ми розуміли, що нам робити. І щоб ми розуміли, з якого приводу Донгадзе зараз сидить в тюрмі. Бо в нього це все наклепить, це все зроблено іскусено, як це, штучно. Ми вимагаємо, вийдіть, ви маєте поважати воїнів АТО і маєте поважати свій народ. Дякую. Дякуємо, слава! Ми впевнені, що у них є тільки сміливість казати зі сцени. Вони всі зараз, так як Порошенко і Луценко і інші покидьки, що зараз при владі, бояться вийти і подивитись вічі людям. Бо за 4 роки вони не зробили жодних реформ, які на собі відчули люди. Тому хай приїде сюди Луценко або той проплачений прокурор, який їздить по всім справах, зараз я згадаю його прізвище,
Він їздить по всім сфальсифікованим справам, пов'язаним з Михайлом Саакашвілі. Ганьба! З рухом нових сил Михайла Саакашвілі. Ганьба! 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 Тому, ви бачите, встановлюється намет. Ви бачите, що ситуація в країні вкрай серйозна. Ми вимагаємо відповідальності від державних службовців. Вони мають нести відповідальність за свої дії або бездіяльність. Тому ми вимагаємо зараз, щоб Луценко підняв одне місце і приїхав сюди поспілкуватися з людьми. Ми знаємо і пам'ятаємо, яким чином його саджали в крісло. Рівно за один робочий день Верховна Рада прийняла зміни в законодавстві, щоб людина без освіти могла сісти в крісло генпрокурора. Рівно один день потрібно було Порошенку підписати закон про призначення його генпрокурора. Один день вони зробили спецвипуск вісника, що впровадив закон в дію. А нам з вами вони розказують про важкість впровадження реформ і 4 роки не можуть зробити необхідні зміни в країні. Нам набридло терпіти це все, тому ми зараз тут. І вимагаємо, щоб Луценко приїхав і дав коментар, чому Северіон Дангаце знаходиться за ґратами. Скільки це буде продовжуватись? Фальсифікації справ проти людей, які хочуть справжніх змін в країні. Даю слово, представтесь, будь ласка. Батальйон ОУН, 14-й год, Пески, позивной комбат. В конце концов, ни один сепар не сидит, блядь, в тюрьме, сидят бойцы, блядь. Тогда начинаем судить сепаров, а не бойцов, блядь. Я 4 года нахожусь под судом, блядь, который непонятно... Которые судьи... Мой судья... Был Чаус, баночник, который сбежал, который не смог мне вынести приговор. Сейчас другие. Так может, начнем судить сепаров, а не бойцов? Дякуємо. У людей залишилися одні матюки. Так що, хто може тримати також себе в руках, краще, бо нас дивляться... Міжнародні засоби масової інформації. Завдяки технологіям 21-го сторіччя ми зараз маємо трансляції в інтернет «Новий світ». Ми закликаємо всіх підтримувати справжні патріотичні сили, які намагаються і роблять все для того, щоб зміни в країні настали. Ми не віримо жодному судді, який зараз знаходиться в кабінетах суддів. Я хочу сказати, вони сміються нагло в обличчя відсутністю доказів у справі Северіона Дангаце. Вони сміються над прокурорами, над їхніми непрофесійними діями, виступами, але виносять такі вироки, які їм продиктувала Банкова. Звичайно, крім Лариси Цокол, яка мала мужність випустити Михайла Миколайовича Саакашвілі з зали суду. Отже, ми, як і обіцяли, 18 лютого створюємо групи тиску на суддів, продажних прокурорів. Ми залишаємо цей подарунок Луценку. І якщо не буде знята стаття 110 Северіона Дангаце, сьогодні ми маємо почути вказівку прокурора про те і заяву, що 27 числа мають бути знята стаття 110 Северіона Дангаце, і він має бути на волі. І 256-ту також. Зараз до слова запрошуємо Дмитрія Гутман. Будь ласка. Не его оставлю. Не его оставлю. Конечно.
Мені поспрашивати ламати. Так, друзі. Дмитро Гудман. Колишня атовець. Я з Петром Донбас. Потім пішов на контракт. З 3-го окремо на шансовну бригаду. Теж 3 роки провів в АТО. І дуже розумію того хлопця, який виступав і так от матюкався, дуже розумію, бо слов нормально вже нема. Але моя промова хочу не про те. Зараз я також хочу нагадати Юрію Луценко, що не можна вести карні справи по запиту Генпрокуратури Росії проти наших вояків. Є точна інформація, що надійшла запит від Генпрокуратури Росії на ім'я Генпрокуратури України по допиту наших військових. По факту вбивства 48 громадян Росії під Авдіївкою. Розумієте? Кашу. Тобто якісь громадяни машину, машину пропустите під Авдіївкою. Наші вояки їх вбили. От. І Генпрокуратура Росії заводить карні справи, а наша Генпрокуратура відрабатує. І проводить допит на наших військових, українських військових. Я хочу запитати, чому під час війни, коли ми воюємо з Російською Федерацією, вже 4 роки довгі, кроваві, хлопці гинуть кожен день, гинуть волонтери, гинуть медики. От зараз прокуратура України, буду вічно казати, співпрацює з прокуратурою Росії. Чому? Як це можливо? Під час війни ми з хлопцями написали громадський запит до Генпрокуратури, чекаємо на відповідь. Якщо не буде відповіді, наші дії будуть соответствующе, як то кажучи. Ганьба! Державна зрада! Ганьба! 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 Ми чекаємо офіційні відповіді від Генпрокуратури на наше громадське звернення. Чи є такі факти, чи насправді Генпрокуратура України співпрацює з Генпрокуратурою Росії офіційно? Дякуємо, Діма! Запрошуємо справжнього патріота, який з Америки прилетів відстоювати інтереси України. Будь ласка. Влад. Дорогі друзі, патріоти і українці України, я вас вітаю на вашій землі. Мені обридло сидіти в Америці і дивитися, як ваші чиновники розпинають вас. І тому я сюди приїхав. І тому я цілу зиму з вами. Дорогий тато, мама Северіона. Дорогий тато і мама Северіона. Я з вами. Тому що я розумію вашу біль. Я хочу вам нагадати. Я хочу нагадати всім чиновникам. Всяке суспільство стоїть на одному із стовпів, яке називається правосуддя. Якщо його поламати, ніяке суспільство не встоїть, бо воно поставлено творцем землі. В Біблії написано так: «Бо я, Господь, люблю правосуддя, ненавиджу насильство з грабіжництвом, або грабіжництво з насильством». Ото є те, що Бог любить, а друге він ненавидить. То одне з того мерзкого, гидотного, що Бог не любить. Коли люди перекручують факти, коли хочуть людину засудити, а фактів нема, перекручують, знаходять вже свідків. Зато є велике обурення або велике прокляття від Бога на тих, що так роблять. Тому я хочу вам то нагадати. Не робіть цього, відпустіть невинного юнака чи чоловіка. Його тато, його мама за нього переживають. Якщо ви його не відпустите в ближні часи, хай з вашими дітьми так в 10 раз поступають. Ото я вам кажу в ім'я Ісуса Христа. Молодець! Хочу звернутися до всіх командирів підрозділів, поліції і Нацгвардії. Я є громадянин Америки. У мене є американський паспорт. Ближче мікрофон не чути. Я громадянин з 90-х років. І щоб ви не мали ніякого сумніву, то я вам покажу. Ближче мікрофон не чути. Поможіть йому розсунути.
Оце мій американський паспорт. Вище подиміться. Орлам. Так, це мій паспорт. Я громадянин Америки. Я вас всіх закликаю, щоб ви з повагою відносились до цих людей. Щоб ви не виконували ніяких злочинних наказів. Якщо б ви тут почали якусь бійку або щось інше, знайте, американське посольство за то буде знати. Ви будете мати справу з державним, з державою або прокуратурою Америки. Я є громадянин Америки. Не здумайте цих людей чіпати. Я звертаюсь, звичайно, і до всіх громадян, до тих людей, якщо вони свої обов'язки виконують чесно, їх не чіпайте, їх поважайте. Щоб в нас не було ніяких непотрібних провокацій і щось іншого. Наші вороги, не ті хлопці, яких призвали на службу, або які виконують якийсь громадський порядок, зберігають. Наші вороги осидять отам високо, які судять, як сьогодні вже було сказано, патріотів. Коли я був на суді торнадівців, їхнього гарного адвоката Руслана Сушка я запитав, чому так є, що в державі стільки судять, стільки багато кримінальних проваджень проти захисників держави, а всіх насирових других там Труханових, так, всяких злодіїв відпускають. Або сина Авакова. А він мені, знаєте, що сказав? Тому що у Франції, як були революції, їх там 5 було, завжди витягували гелатими. І всіх тих негідників їх пускали через них. Якщо нема покарання, розмножується беззаконня, всяка нечість. Оте є, за що я казав, правосуддя топчеться. Коли правосуддя топчеться, не буде добра в землі, на землі. Колись Ісус Христос стоїть на Єлеонській горі і каже: «О, Єрусалим, Єрусалим, якби ти знав, що служить до твого миру». Коли я виступав перед студентами університету в Вінниці, я сказав, коли зневажають людей, коли є дуже багаті і дуже бідні, що вони не можуть хліба собі купити, чи буде мир на землі? Не буде. А як ви поступали так, як Христос вчив, як його запитали, яка більша заповідь, а він каже: «Люби Господа Бога всім серцем твоїм і ближнього свого, як самого себе». Я їх питаю: якби так поступали, чи була б війна? Мені всі відповідають: не було би. Нам оці основи треба розуміти і виконувати. Один одного поважати, один одного любити. І ті, що там високо сьогодні сидять, а набрали свої мільярди, вони мусять то віддати людям, бо вони награбували. Вони мусять то віддати, щоб була справедливість. Я колись би сказав так: мусить бути досконале розслідування всеукраїнське, національне, всіх причин, які привели до цієї війни. І всіх тих, які в тому винні, мусять бути покарані. Інакше порядку не буде. Тому хай Бог береже Україну, хай Бог береже Америку. Разом до перемоги! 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 Просимо зараз представників влади, комунікаційну групу поліції запросити додому Луценка. Скажіть, хай їде додому. Бо це акція спрямована на спілкування з нашим генпрокурором. Не з його чудовими ворітьми, не з хлопцями, які незаконно охороняють його ворота. За наші гроші. Так, за бюджетні кошти. Ми вже довели всіми маршами, що в мирний спосіб ми змістимо цих людей, які 4 роки знущаються над нами. У них вже немає вороття назад. Вони мають виходити, набратись сміливості, так як вони набралися наглості. Не змінити в країні нічого, вийти зараз і сказати, вислухати пояснення, дати відповідні вказівки і зняти з Сіверіона відповідну статтю. Перестати фальсифікувати кримінальні справи проти Михайла Саакашвілі,
повернути йому громадянство і свободу Севериону. Свободу Севериону! Представте свободу Севериону! Свободу Севериону! Свободу Севериону! Свободу Севериону! Свободу Севериону! Такі намети будуть з'являтися біля будинків кожного судді, кожних прокурорів, продажних. Тому що громадян України набагато більше, ніж тих покидьків. Вони мають собі знати, виходячи кожен раз на свою службу, що за ними слідкують. Що вони мають чесно працювати на благо всього народу. Не виконуючи будь-які вказівки зверху. Злочинні, я маю на увазі. До слова запрошуються військові, які пройшли війну в Афганістані. Доброго дня, шановні друзі. Представтесь, будь ласка. Хочу себе представити. Учасник бойових дій після Афганістану. Як звати вас? Юрко. Прізвище. Юрій Михайлович, Тигура. Бориспіль був прописаний. З 2000 року по 2007 рік. Далі. Опять мені ж мер города продлив прописку на 3 роки. Далі. Опять продлили мене. Ну, виписували мене і зробили кримінал, тому що я їм був невигідний. Заради куска землі 15 соток, який мені був положений по закону. Треба йому сказати, думаю. Виписали мене. Що знову? Далі розказую, як не мали було справкувану суддєю Мурановою, Ілоною Віталіївною по місту Борисполі, Ворозького суду, погроза вбивства правосуддям, а іменно суддям всієї України, що я цього не робив, клянусь Богом, я був на ісповідях, всі мене чує Україна. Я неодноразово звертався. Особисто не цікавий. Про... Особисто. Я відбув покарання. Про країну. Давайте про майбутнє. Про країну. Свободу Севериону! Свободу Севериону! Свободу Севериону! Такі проблеми, як у цього чоловіка, в кожного з нас так. І шириться країною. Це виключно системні питання. Дякуємо за виступ. Ми бачимо, які судді виносять вироки. Точно такі, як... По Севериону, у справі Севериона. На сьогоднішній день ми маємо повну узурпацію влади Порошенком, відсутність реформ. Тому ми тут. Тому встановлений цей намет. Подарунок ми поставили Луценку, щоб бачили результати його діяльності. Комунікативна група поліції. Викличте сюди Луценка. Або офіційного представника Генпрокуратури. Ми цього вимагаємо. Юра, виходь! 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 Друзі, друзі, доброго дня! Доброго дня! Я не вірю, в мене немає жодних ілюзій щодо цього генпрокурора, щодо його справедливих дій, тому що він фейковий. Він без освіти, без моралі. І я вважаю, що він має піти під суд за ці злочини, що він робить. Ми вийшли сьогодні за Севериона, але таких політв'язнів вже дуже багато. І ми з вами сьогодні тут теж потенційні політв'язні. Тому я тільки за відставку і за справедливий суд. І я привезла йому оце сьогодні. Нагадати йому, що його чекає. Відставка Луценку! Відставка Порошенку! Відставка! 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 А потім на
Меня зовут Колганова Татьяна Алексеевна. Я хочу обратиться ко всем и сказать. У нас более 400 тысяч человек сегодня умирает на Украине от приобретенных болезней, от того, что наши люди не могут оформить себе инвалидности. Наши дети, которые сегодня не могут лечиться, понимаете, они не делают перепись населения, все это скрывается. Поэтому я хочу обратиться именно к нему и сказать: уважаемый, вы нам обещаете, что же вы делаете? У нас сегодня уже появились эпидемии кори, ветрянки, других заболеваний. Вы понимаете, что вы делаете со своим народом? До каких пор это будет продолжаться? Вы нам говорите, нам, матерям, сестрам, говорите о том, что наши дети, о которых мы, матери, сегодня думаем, вы отправляете нас, извините, на тот свет. Это преступление против народа, против Украины, против человечества. Я считаю, что это преступление против наших детей. Поэтому я считаю, что все собравшиеся здесь не только правильно делают. Вы проявили героизм свой в том отношении, что наши сыновья пришли сюда. Сюда пришли матери. И мы сделаем все возможное, чтобы заботиться о наших детях, о наших внуках. И о том, чтобы они завтра были не больными, здоровыми и счастливыми. И мы будем стоять здесь в любом возрасте, какие бы мы ни были. Потому что мы патриоты своей страны. Потому что мы родились в этой стране. Мы приехали зарабатывать, рожать здоровых детей, создавать семьи. И главное, иметь работу. А недоверие народа, которое сегодня растет с каждым днем, это вам будет говорить каждый в глаза. Поэтому выходите, и мы хотим взглянуть вам в глаза и сказать то же самое, что сегодня сказала я. Поэтому я говорю: слава Украине! Слава! Слава Украине! Кто знает, кто эти слова сказал? Героям слава і слава Україні, сказав Степан Бандера. На мітингу, я коли працював в групі «Заграва», мій продюсер, такий пан Кокодяк, на жаль, зараз покійний, він казав, що був на мітингу, де Степан Андрійович сказав: сьогодні будемо казати «Слава Україні», відповідь: героям слава. І все треба робити з гумором, щоб вони сміялися самі з себе. Прийти до наших великих державних мужів, це ж хлопці. Як можна прожити за 3,5 тисячі? Якщо 3 тисячі, я заберу за комуналку, залишається 500 гривень. Не знаю, а я кажу, знаю. Пролетарський хліб за 4-5 гривень, і вода з бювета. А що лишиться, то на Хеннесі, і на бензину, і на Лінкольне з Каділаками, і т.д. і т.п. Далі, друга формула. Трамп був двічі банкротом. Як ви такі мудрі, то ми вам зробимо один раз всіх банкротом і проживете. А як прожити? Я скажу просто. Є Ашан магазин, де французькі булки продаються по 2 гривні. До Боярки будете їздити, продавати по 5 гривень, по 10. Трампові такі прибутки не снилися. Ви за чи проти? Дякую за вас. Все з гумором. І без бійки, без нічого, щоб вони самі сміялися з себе. І не робили з нас ідіотів і дураків. Дякую за увагу. Правильно. Дякуємо вам. Звичайно, гумор над собою – це дуже добре. Но нам не смішно зараз. Та ситуація, яка склалася в країні, на сході країни, в той час, коли хлопці там гинуть, так званий головнокомандувач дозволяє собі їздити і літати на Мальдіви, генпрокурор дозволяє собі літати на Сейшели. Їм абсолютно байдуже на наші з вами проблеми. Це очевидно, це видно. За 4 роки ми не отримали необхідних результатів реформ. На сьогоднішній день ми вимагаємо, ще раз звертаюся до групи комунікації, силових структур, які зараз присутні і які незаконним чином охороняють приватну садибу Луценка. Позвіть сюди Луценка для спілкування з людьми. Позвіть Луценка для спілкування з людьми. У нього тут є подарунки для нього. Це громадяни України. І ми вимагаємо, щоб він сюди приїхав. Так. Так.
Поліція комунікації вже не спрацьовує, потрібна поліція каналізації. Ми не підемо звідси, поки не побачимо Луценка. Луценко мав би бути вдома зараз, або його дружина. Собака ще є. Тому нам байдуже його собаки. Він великий воїн. Він сінка позвів. Ми вимагаємо сюди, щоб прийшов Луценко. Жінку третього тисячоліття сюди. Красуню третього тисячоліття. Луценко, виходь! Луценко, виходь! Луценко, виходь! Луценко, виходь! Луценко, виходь! Луценко! Це ще було балічки би прийняти? А ти що прийняти? Плотаю плаву. Очень плохая здесь. Глушат как-то. І глушат, так, глушат. Подглушиваю. Я друга. Ліза Богуцька, будь ласка. Желающих сегодня мало выступать, поэтому я уже второй раз берусь. Я хочу, знаете, о чем сейчас сказать? О том, что, ну, наверное, больше ни в одной стране мира, кроме как в Украине, нет такого казуса, когда генеральный прокурор и его семья являются кумовской к президенту Украины и его семье. Причем, вы помните, что первой женщиной третьего тысячелетия была Марина Порошенко, второй женщиной третьего тысячелетия стала жена генерального прокурора. То есть две кумы у нас опозорили третье тысячелетие. Вот так погано оно у нас началось, что ж теперь, пропускать его полностью или как? То есть мы живем в зазеркалье полностью. Вот те люди, которые сейчас пришли к власти, которые призывали свергнуть Януковича, любое свержение власти сейчас они называют государственным переворотом. Более того, вы помните, как Юрий Витальевич однажды, совсем недавно, сказал, что он не позволит опять повториться государственному перевороту. То есть он сам признался. Это фактически была явка с повинной, когда он сказал о том, что это уже повторный был бы государственный переворот, следовательно, предыдущий был совершен им самим. И он не сидит в тюрьме, зато сидит молодой парнишка. Один. А тогда ведь совершался государственный переворот не только одним Юрием Витальевичем. Мы помним, это был и Пашинский, и Аваков, и Яценюк, и Турчинов, и Порошенко на тракторе. То есть вот те, кто совершал этот переворот в прошлый раз и говорили нам о том, что они стояли на революции достоинства, нет. На революции достоинства стоял народ. Они стояли на сцене, которая совершала как раз государственный переворот. А сейчас эти люди нам рассказывают о том, что мы хотим их свергнуть. По сути дела, они правы. Да, вот я хочу их свергнуть. Я хочу, чтобы они все сели в тюрьму. Потому что они довели действительно народ до нищеты, полной нищеты. Каждый вечер, возвращаясь домой, я захожу в магазин и вижу, как прибавляются бабушки возле магазина, которые попрошайничают. А еще недавно я прочитала один пост в Фейсбуке, от которого у меня просто вот действительно сжалось сердце. Рассказывал человек о том, как он пришел домой к одной бабушке, которая не смогла себе купить хлеба, он ей помог и довел ее домой, потому что было скользко. А у нее в коридорчике лежало очень много деревянных крестов с кладбища. Он поинтересовался, зачем ей это. Она ответила, а мне топить нечем. Я хожу на кладбище и собираю там выброшенные деревянные кресты. Вот это то, что мы здобули после 14-го года. Да, ось это наше европейское життя, у них покашение. Это да, покращення, это наше такое покращення. Европейское життя. А маєток, подивіться, який хороший, да? А вот этот маєток, который хороший, я вам скажу, вы помните, как арестовали Юрия Витальевича, когда он рассказывал, это, кстати говоря, пусть правоохоронцы тоже послушают все. Когда Юрий Витальевич рассказывал о том, что его арестовали, когда он вышел гулять с собакой из своей двухкомнатной квартиры. Ничего себе! Хатинка такая! Не помните, да? Речи о доме тогда не было вообще. А в 14 году, когда сюда приехали ребята из топ-коррупции, по-моему, приехали у Ирины брать, третьего тысячелетия Ирины, брать интервью здесь, она сказала, что они этот дом снимают.
А теперь вот они, да, снимают. Это не был их собственным дом, как она говорила тогда. А теперь почему-то он уже у них в собственности, они здесь прописаны, они здесь живут. И вот это такое уродство политическое у нас уже 4 года. 4 года мы позволяем себе нас так гоньбить, нас так топтать всех. И ребята, которые стоят сейчас и охраняют этот маеток, по сути дела, мне кажется, в душе сами его проклинают. Именно потому, что они могли работать по-другому. Они могли действительно работать не на покидька, а на государство. На народ. Не на подонков, а на народ Украины. И получать гидну зарплату. Ту, которую получают европейские полицейские. Европейские гвардейцы, которые намного выше той, которой им дают жалкие вот эти вот гроши. И сейчас за государственный счет они охраняют частную собственность какого-то негодяя, который в 2014 году, повторюсь, призывал свергнуть власть, а теперь называет это свержение государственным переворотом. Ну, напомню, что мы приехали сюда именно по Северину, по Северу, который сидит в тюрьме по надуманным причинам. А я вам расскажу еще сейчас об одной надуманной причине. Волю это, давай! Это, кроме Северина, не один Северин так сидит же, да? И, да. Ну, Северион, Север, Севером, я знаю его Севером. И таких дел много. Я помню, как, вы помните, наверное, тоже, как в прошлом году я много писала о мэре Вышгорода, против которого было вопиюще, просто вопиюще сфабриковано дело, когда в этой фабрикации дела участвовала прокуратура вместе с СБУ. Отделка СБУ, который должен бороться против коррупции, он ее возглавляет. И этот отдел занимается не только черным риэлторством, а занимается перебивкой номеров с украденных машин и так далее. Вот этой преступной деятельностью занимаются те, кто должен с ней бороться. При помощи такого преступления был найден совершенно левый гражданин, который якобы тогда дал взятку мэру Вышгорода, которой на самом деле не было. И выступая по телевидению, Грицак, очильник СБУ, показывал какие-то фотографии абсолютно другого мужика, в совершенно другом кабинете, и рассказывал, что вот это вот мэр Вышгорода, которого задержали за взятку, напомню, в миллион евро. Миллион евро. А государственный переворот сейчас, который пытаются привязать на Северина, якобы идет речь о 250 тысячах евро. Это получается наш президент в 4 раза дешевле мэра Вышгорода. Понимаете, да? Все, мы знаем, что это неправда. Это, конечно, мы знаем, что и то неправда, и это неправда. И однажды у Наташи Влащенко, когда был генеральный прокурор, я ей позвонила и спросила у нее: скажи, пожалуйста, ему закончили ли они фабриковать дело против мэра Вышгорода и закончили ли они вообще это дело, оправдали ли его или нет? Оказалось, что нет, просто такой висяк теперь. Следствие продолжается. Очередное. И когда оно будет закончено, непонятно, потому что ж они выйдут сами на себя, потому что сами сфабриковали. Самое интересное, что когда была апелляция, судья апелляционного суда смеялся до колик в животе от того, что оказалось, что тот человек, которого они наняли для исполнения вот этого мерзкого задания, типа дачи взятки, описал себя и представлял потом паспорт другого совершенно человека, который узнал себя в телевизоре, сидя дома, что он, оказывается, давал взятку. И потом, когда это все поднялось, то прокуроры вот этой генеральной прокуратуры на апелляционном суде заявили, что это был их вынужденный шаг так подменить вот того человека, который обвинил незаконно мэра. Поскольку этот человек выполняет важное государственное задание в ДНР сейчас и специально вырвался, он там обличает сепаратистов, и специально вырвался на один день, чтобы вот дать взятку мэру и вернуться обратно, и тем самым показать, какой мэр подонок. Ну такая чушь, которая не налазит ни на голову, ни на какое другое место организма. Вот эти все вещи... Генеральный прокурор должен понимать, что это все преступления. И за все эти преступления придется ему лично отвечать. И тем прокурорам, которые говорят, и он лично
Потому что он это все, этот бордель весь под названием Генпрокуратура возглавляет. Поэтому вот мы сегодня здесь, я не знаю, там палатка развернута, может быть, кто-то останется, кто-то уедет, кому-то, может быть, завтра куда-то ехать, или сегодня еще дела. Я так думаю, что будут люди, которые здесь останутся, там, вы видите, разворачивается шашлык-машлык уже. То есть сейчас мы можем призвать народ, и приедут сюда бутерброды, пироги, караваи и так далее. И у нас будет общее братание с нашими нацгвардейцами, полицейскими, вместе будем есть, пить. Потом вместе откроем, может быть, дом. А может и нет. Как получится? Может, все-таки генеральный прокурор решит, что нет, не надо. Лучше самому выйти сюда. Найдет себе каплю мужества. Да, найдет себе. Нет, я не знаю. Мне кажется, что там капля это много для него уже. Он уже каплю принял. Друзья, давайте помнить и понимать, что мы здесь пришли не просто для того, чтобы высказать свое какое-то недоумение и презрение этим людям. Давайте думать о том, что мы хотим построить другую державу. Мы хотим реально и в 2004 году, и в 2014 году, и сейчас мы думаем об одном и том же. Мы где-то бегаем по одному кругу постоянно. Мы постоянно не можем вовремя соскочить с этого круга и начать жить по-новому. Мы опять выбираем каких-то людей непонятных совершенно. А потом они нам, эти люди, говорят, что вы нас выбрали, и теперь терпите. Вот мы сейчас должны с вами будем сделать выбор. Это будет досрочно или это будет срочно. Но мы должны будем свой выбор защитить и должны будем потом контролировать эту власть постоянно. Мы должны будем выторговать себе все-таки право контролировать власть. Потому что сейчас у нас есть право только ее выбрать. Контролировать мы ее не можем. И можем контролировать, только выходя на очередной Майдан. Или вот так, подходя к дому какого-то очередного подонка, рассказывать, что он подонок. Хотя в это время он находится где-то не здесь, а опять на Сейшелах. На Сейшелах, да. Загорает, да, и смотрит, может быть, стрим сейчас. Я боюсь, что и права выбрать скоро уже не будет. Может быть, и права выбрать не будет. Но во всяком случае, мы должны показывать им, что есть люди в стране, те, которые не согласны. Я вам скажу, что однажды в Симферополе, когда 4 года назад ровно началась, когда аннексия, и потом вот этот референдум, и перед референдумом приезжали журналисты, и потом, когда мы возглавили уже движение отказа от российского гражданства, у меня спрашивали: Лиза, ну вы одна, а как вы думаете, вообще кто-то еще будет или нет? Я сказала тогда, что, вы знаете, даже если я буду одна, пусть Путин знает, что в Крыму есть одна единственная женщина, которая не хочет, не любит, не считает, что Крым российский. Пусть он знает и давится вот этой косточкой мной. Поэтому то, что нас сегодня здесь не один, не два, а достаточно много, и придут еще люди, если мы позовем, придут. И придет много. И придет тогда много. И тогда мы заблокируем Юрию Витальевичу вообще вход в его дом. Он останется на Сейшелах вечно. Спасибо большое. Дякую, Лиза. Я впевнений, що такі думки у нас у кожного. Дякую. Я хочу запросити до слова Єлену Григорівну, маму Сіверіона, якщо вона бажає виступити. Тому що в родині Сіверіона Донгадзе, в родині Донгадзе була страшна трагедія у 2015 році. Був убитий старший брат Сіверіона. І покидьки, які його вбили, не сидять за ґратами. Не сидять! Ганьба! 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 Будь ласка, Олена Григорівна. Да, для нас это очень большое горе, которое сейчас произошло с Сиверионом. И я хочу поблагодарить просто всех людей, неравнодушных, всех друзей, наших друзей. Друзей Сивериона, которые поддерживают нас, которые пришли вот сейчас, несмотря на такую погоду, на такой холод, который рядом с нами. И хочется, конечно, поддержать и других людей, которые политзаключенные, которые сейчас тоже страдают, которые очень... Спасибо вам. Вам спасибо. Дякуємо, Олена Григорьевна. До слова запрошую друг Михайла Миколаевича Саакашвили. Будь ласка. Здравствуйте, дорогие мои. Я коротко скажу... Ой, Боже. Вот он уже упал. Все, это хороший знак. Хороший знак, да. Это очень хороший знак. Свинья упала, да. А народ победит.
Я хочу передать этому свинье, который здесь живет, на плечах народа. Это корнем Божьим. Да, чтобы он хорошо это все слышал и видел. Ребята, дорогие мои, 27-го, 16:40 будет суд, который должен сказать свое слово. Это слово будет освобождение совершенно. Я в этом убежден. Потому что так дальше нельзя. Тут живет свинья, у которого нету диплома, вообще не знает, что такое правда, что такое закон. Это значит, что он не уважает ни себя и ни народ. Я вас очень-очень хочу попросить. 27-го. Один за всех и все за одного! Дякую Богу! На Соломенській 2А. У вівторок, 27-го числа. О 16:10. Батько Сіверіона, до слова, будь ласка. Дорогі друзі, спасибо вам, що ви сьогодні прийшли к нам. Ви не тільки що для Сіверіона прийшли, ви прийшли для вашого будущого, для ваших дітей, для ваших внуків. Правильно! Українського народу. Я вам розкажу один секрет, який здесь ніхто почти не знає. Точніше, не знає той поліцейський, який здесь стоїть. Потому що вони закінчені ні інститут, ні в школу не ходили, двоєчники, барники, які охраняють від барігів. У 2015 році син Луценка убил полицейского в аварии. А он сегодня находится на свободу. А эти баррикам охраняют. Вот один, ох, вторая бригада. Вот. Еще когда человек что сзади дома стоял. Где правда? Где? Почему мой сын должен сидеть в тюрьму? Для чего? Покажите мне один страна, где делает один человек переворот. Покажите мне, где-то есть такое, будет, я не знаю. Будет, вы знаете, покажите, расскажите меня. Я вас поверю, ребята, поверьте меня. Ганьба! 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 Я понимаю, что тюрьма построена для людей и зверей. Но когда там держат человека, который... Ничего не ставишь, и который, знаете, что правда хочет хороший для Украины. Он никогда не хотел политику идти. Это моя вина. Понимаете, он сам это увидел, потому что страны нет нормальной. Он учился в Англии. Он знает все это прекрасно, знает, как надо жить. И сегодня, пожалуйста, приехал сюда, вот тебе, его предлагали там нормальную работу. Он работал в Казахстане. Но когда увидел, что родился на Украине, вот, и приехал сюда, вот, пожалуйста, что с ним сегодня потому делать? И не спи ночами, вы понимаете, не спите его друзья, не спите вы, не спит много людей, понимаете, которые не могут все сюда приехать. Я еще раз вас благодарю, дай Бог вам всем здоровья, пусть вас... Вы держите. Пусть вас сохранит Божья Матерь, вас, ваших детей и ваших всех близких. Спасибо вам большое. А вы, полицейские, подумайте, потому что в 2013 году вот так охраняли Януковича, они все разбежали, Янукович разбежал, а полицейские, где они, полицейские, кто-то в тюрьму сидит, кто-то в тюрьму сидит, где эти судьи, которые судят Юлия Тимошенко, сам Луценко, который судит. Вот сегодня судит моего сына Михаила Саакашвили. Именно это судит. Там три поросенка сидит большими животами. Вот. И судит моего сына. Вот это, понимаете, это продажные судьи. Но мы тоже доедем к нему домой. Обязательно доедем. Украину уже не остановите. Ни вы и ни ваши хозяева, которого вы служите. Спасибо вам всем, друзья. Свободу Сіверіону! Дякуємо, Джубер! Свободу Сіверіону! Свободу Сіверіону! Свободу Сіверіону! Свободу Сіверіону! Свободу Сіверіону! Так, звичайно. А я хочу выступить от человека, которого уже сегодня в живых нет. Он погиб благодаря нашему правосудию. Это я сейчас опишу в двух словах, происходило в Никополе. Когда у отца убили сына. И он пришел на 21-е заседание. Люди, задумайтесь.
21 заседание, чтобы доказать, что сына убили. У человека не оставалось выбора. Что он сделал? У него не было одной руки. Он просто взорвал гранату в Никопольском суде. Я хочу сказать, что в стране, в которой нету правосудия, где беспредел, как говорится, берет верх, эта страна невозможно, как бы, она не сможет стать нормальной страной. И то, что сегодня происходит, это очень страшные вещи. А люди, я считаю, должны не сидеть, а стоять и рассказывать, и на каждом углу говорить. Такого допускать нельзя. В принципе, и все, но в принципе, как бы, это страшная вещь. Вот. И когда кто-то кого-то убивает, и нельзя это доказать в суде, а когда безвинные сидят в суде, это тоже самое страшное, что может происходить в нашей стране. Не доводьте людей. Дякуємо вам. Звичайно, та ситуація, яка склалася, це пряма відповідальність за 27 років тих, хто знаходиться при владі. Всі політичні еліти мають бути на сьогоднішній день змінені. І змінені якнайшвидше. Ви хотіли сказати? Я являюсь представителем города Кривого Рога. Ситуация с Сергеем Донгадзе, она показывает нам, что государственные институты не действуют. Як то кажуть, все розбито вщент. Це свідчить лише про одне, що система, але, вірніше скажучи, відсутність системи як такової, це є наслідками те, що відбувається в країні. Але система може бути змінена іншою системою. І така система вже розроблена, вже є в цій країні. Це розробки нашої наукової еліти, яка дозволяє кардинально протягом 2-3 місяців вирівняти всю економічну ситуацію. І те, що вам кажуть, що в нас щось не вистачає, що в нас не вистачає енергоресурсів, що в нас немає наукових кадрів, що наша економіка не діє. Це все брехня. Це не є мої слова, це є висновки наукової еліти цієї країни. І зі всією відповідальністю я можу зараз заявити, що у разі, якщо при зміні системи ситуація економічна в країні буде змінена на протязі року. Це дозволяє, по-перше, збільшити надходження до бюджету, це пенсії, і як це не дивно може для когось звучати, це все є тарифна політика, це енергоресурси, це економіка, це пенсії, це податки, це розвиток країни. Зараз відбувається злочин проти економічної безпеки, національної безпеки країни. Економічний геноцид. Економічний тарифний геноцид. Через тарифи знищує жебракування. Люди опущені до ніщети. Вони всі виїжджають в інші країни, піднімають там економіку, наповняють їхні бюджети, забезпечують їх пенсіонерів. І я хочу сказати, закінчити. Тобто, те, що відбувається з Севеліоном, це є криза цієї системи. Кривосуддя. Це системна криза. І воно зачіпає і податкову, і судову, і всі системи, які є. І все треба зносити. Зносити цілком. Дякуємо вам. Ми знаємо, що вони будують. Вони будують олігархічну модель економіки, де необхідна виключно дешева робоча сила, де немає місця розвитку малому і середньому бізнесу. Тому ми вимушені їхати за кордон заробляти і піднімати економіку інших країн. Саме тому немає справедливості, саме тому немає жодних результатів в сфері охорони здоров'я, щоб пенсіонери не могли вижити нормально, нормально лікуватися і займатися тим, щоб дивитися інші країни світу, виховувати і достойно жити в нашій країні. Це прямий результат і відповідальність політичних еліт за 27 років. Тому
Ми маємо бути сильними, ми маємо об'єднати наші зусилля, абсолютно всіх, всіх патріотично-націоналістичних сил. Тому ми тут, ще раз повторю правоохоронцям, цей намет буде стояти, поки прокурор не підійде зараз, представник, і не дасть нам пояснення у справі Свіріона Дангадзе щодо зняття статей і звільнення Свіріона. Це перше. По-друге, ми вимагаємо звільнення політв'язнів. Зараз, давай, кажи. Я ще раз хочу напомнити Юрі і всій власті, що ви прийшли в цю власть на крові. І не провоцируйте людей. І напоминаю представителям поліції, що ця власть прийшла на крові нашій, на нашій крові. І не провоцируйте нас на нову кров. Буде більше крові. Дуже багато буде крові. Дякуємо. Ми вимагаємо Юрія Луценка прийти до себе додому, поспілкуватися з тими, хто прийшов до нього в гості. Отже, Луценко, виходь! Луценко! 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 Будь ласка. Вітаю всіх. Я Бібулаєв Сервер Джемірович, Бахчисарай, з Бахчисараю, з Криму. Я хочу казати коротенько. Я зобов'язав через Печерський районний суд Генеральну прокуратуру возбудити уголовну справу по статтях 442 геноцид. Був зроблений проти мене і моїх сім'ї, моїх дітей. Ага, я тричі звертався до Луценка Юрія Віталійовича, благав, просив, будь ласка, проконтролюйте кримінальну справу номер такий-то, чому вона не досліджується і чому мене не викликають як потерпілого і так далі. Він на три моїх звернення жодної відповіді. Жодної відповіді. Я звертаюся до Печерського районного суду. Це зобов'язало уголовну справу зробити Цокол Лариса Івановна, слідчий суддя. Звертаюся до Печерського районного суду з скаргою, чому прокурор, генеральний прокурор Луценко не відповідає на мої запитання, на мої заяви і так далі. Суддя Писанець відмовив мені в скарги, задоволені скарги. Я звернувся до апеляційного суду, оскаржив цього писанця, цього шакала. Апеляційний суд 10 січня три судді відмовили задоволення апеляційної скарги, мені відмовили, і написали «оскарження підлягає». Я дивуюсь, яким чином, а в нас є Верховний суд, є спеціалізований суд України з розгляду цивільних кримінальних справ. А цим суддям байдуже, таким чином я лишився без житла, без доньки, донька вбита, без житла, без нічого, і нарешті без батьківщини. У мене питання до цього Юріка. Юрік, ти що робиш? Ти що робиш, шакал? Я лишився без нічого, без доньки. Відповідальність де? Будь ласка, відповідайте. Дякую за увагу. Дякуємо. Це ганьба! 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 Представники правоохоронних органів комунікації, молодий чоловік, коли Луценко буде? Ми не будемо йти звідси. Якщо ви думаєте, що ми покричимо ганьба, помашемо прапорцями і підемо звідси, ви помиляєтесь. Ви бачите цей намет, у нас є генератори, у нас є запас їжі, щоб тут далі ви хочете витрачати державні кошти на охорону приватного будинку. Ми вимагаємо сюди Луценка. Юрій ходив на Майдани з метою зміни країни. Цього не відбулося. Те, що кажуть, у нас велика проблема з відповідальністю. Вони її не несуть. Вони коли приходять, вони знають, що нести відповідальність вони не будуть за свої дії. На жаль, така система створена за 27 років.
Люди загинули заради того, щоб пройшла трансформація і системи були змінені. Щоб ми отримали інструменти для контролю над можновладцями, в тому числі і над посадою президента. Щоб такі, як Порошенко, не могли узурпувати владу. Щоб такі, як Луценко, не могли ставати генеральними прокурорами без освіти. Натомість ми отримали повну олігархізацію нашої країни. Ми за справедливість. Тому ми вимагаємо, щоб до нас зараз прийшов Луценко і дав коментарі у справі Северіона Донгадзе. Я перепрошую. Будь ласка, зверніться до Авакова, на якій підставі вони тут задіяні. До Авакова зверніться. На підставі договорників. Я просто ще раз хочу, дійсно, правильно у нас цей казак каже. Руді казак, дорослий, досвідчений казак, але каже дійсно. А на якій підставі тут державний орган знаходиться в приватному будинку? Мені просто, знаєте, от дивіться, я просто от хочу запитати кожного. От я, ну, наприклад, став міністром внутрішніх справ, так? Я що би зробив? Знаєте, що б я зробив? Я кожного, який стояв, дав би наказ стояти біля свого дворника, біля парадного, і в формі, в каски, і прибирати разом з цим дворником. Це наказ. Мені питання, стояли б вони з дворником і виконали б наказ? Ні, вони б почали писати заяву на звільнення, що це приниження гідності, траля-ля-ля-ля-ля. Але що це таке, хлопці? Це не є приниження гідності, стоять і охоронять маєток протизаконно. Взагалі, хто це, що це за людина, яка тут знаходиться? Це що? Що це за установа? Це державна установа? Що тут таке? Що це? Це просто дача. І на дачі є охрана. Тобто це ви що, приватна структура? Мафіозна структура. Не кажіть потім, коли буде наказ стояти біля дворника і прибирати, і будуть ці сусіди дивитися, що це нащо тоді писати заяву? Тоді треба брати, робити, прибирати. Як вони заставляють Нацгвардію прибирати там якісь намети, носити якісь купола, використовують нашу армію і її гідність просто ганьба. Тому задумайтесь лучше, я призиваю покинуть такі лави і просто звільнитися, як і не втрачати гідність офіцера і гідність, по-перше, в чергу, як чоловіка свою. Слава Україні! Героям слава! Ганьба! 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 Стоять тут, як тітушки, блін. Бо люди померзли. Давайте музику. Давай, кажи. Слава Ісусу Христу, Львів. Хто мене пам'ятає? Хто був на Майдані? Той пам'ятає, коли Луценка зайшов в автобус і сказав, я з тими берковцями переговорю. А його взяли і побили передніми дверима, він зайшов, а задніми падає у мене на рука. На руки. Ми його піднімаємо, облизуємо і скору викликаємо. А тепер гнида, воно за пару років отого настроїв. То ні в які рамки не входить. Слава Україні! Героям слава! Князь Володимир! Він дуже важко... Слава нації! Він дуже важко працював з дитинства, щоб гроші заробити. На жаль, ми знаємо, як ці гроші зароблені, і справжні суди, справжня прокуратура і справжні слідчі, які з'являться дуже-дуже швидко, я впевнений, нас стає все більше і більше. Ми скоро розберемося з цією ситуацією. А зараз ми запрошуємо Луценка, тому що це безстрокова акція.
Звідси ніхто не поїде. Просто так. Без спілкування з Луценком ми не поїдемо звідси. Не хоче він ходити на прийоми громадян, хай не ходить. Не хоче він спілкуватися і їхати додому до себе, хай не їде. Але ми тут будемо стояти і чергувати, поки ми не почуємо Луценка особисто. Він представник народу, його посадили в крісло генпрокурора не для того, щоб фальсифікувати кримінальні справи. Ми зробимо так, щоб нас сьогодні почули, повірте нам, на сьогоднішній день у нас немає інших інструментів впливу на цих покидьків. Тому краще подзвоніть Луценку, хто має телефон, і запросіть його сюди. Хай вони не бояться людей. Бо ті, хто не бояться людей, сміливо виходять і в очі спілкуються з людьми. Тим, кому є що скривати, боятися, вони не вийдуть. Тому ми тут знаходимося, поки не приїде Луценко. Так. Тільки без матюків цього, кажіть. Кажіть, кажіть. Знай, скільки маєте. Алло. Шановний Юрій Віталійович, я голова Ірпінської міської громадської організації інвалідів «Любов і довіра». Як вас звати? Сама я Таран Любов Павлівна, яка проживає в селищі Коцюбинському, в якому твориться безлад по поводу наш голова Матюшина Ольга Володимирівна ворує у населення з бюджету мільйони, висять бікборди по всьому Коцюбинському. Пишуть до вас звернення наші депутати, наші жителі Коцюбинського, але то ли не доходять ті заяви до вас, то ли ви закриваєте очі. Будь ласка, шановні, зверніть увагу для людей похилого віку, ветеранів, ветеранів АТО, ветеранів війни. Люди похилого віку плачуть, за що не можуть отримати допомогу онкохворі, яких приходиться, як кажуть, вибивати. Я сама лично об'являла голодування на всю Україну, що потім лежала місяць в лікарні. Для того, щоб Матюшина дозволила провести сесію, щоб людям онкохворим виділили допомогу. Але звернув увагу зразу наш мер Ірпіня Карплюк Володимир, і також партія «Батьківщина», і наші онкохворі аж тоді отримали допомогу. Люди добрі, до чого ми дожилися? Шановний, ще раз прошу, Юрій Віталійович, вибачте, але вимушена була сюди приїхати і до вас звернутися, так як до вас на прийом не попасти. Заяви наші до вас або не доходять, або ви за них забуваєте. Дякую. Дякуємо. Вам нема за що вибачатися, це по-перше. Такі люди от зараз рекомендують, які допомагають іншим батальйонам. Розкажіть про... Я знову Володимир Залізний. Оця шановна пані, я з нею познайомився 4 дні перед тим, на Фейсбуці стали друзями. На другий день вона мені пише, чим вам допомогти? Я її запитую, а що ви можете? Каже, приїдьте до мене. Вона дала частину ліків і каже, якщо ще треба, ще дам антибіотики. Дала деякі речі і сказала, у мене гуманітарка, кому вам треба знаметі, яка одежа, приходьте, собі вибирайте. Ось така людина, бачите,
Я вчора розніс з Анзором по батальйонах, пороздавав ті антибіотики, ті медикаменти. Ось така людина. Сама напросилася, сама запропонувала свою допомогу. На таких людях тримається Україна. Дякуємо їй. Дякуємо! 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 І це просто ганьба для Луценка, що він боїться і вийти, і поспілкуватися. Це ми вже бачимо яскраві приклади систематичного порушення і відсутності відповідальності перед тими, на благо кого він має служити. У мене велике прохання, хто з МЕРС? Ми влаштовуємо чергування, сідайте, грійтеся в машину. Хто погрівся, приходьте сюди. Група комунікації «Поліція», ми чекаємо Луценка. Зараз смажить шашлик, ми всіх, всіх пригостимо, щоб не було так холодно стояти. Поки вони не прийдуть і не скажуть нам чітко умови, не умови, ми їм скажемо наші умови, що Сивіріон має бути звільнений, поки ми не поїдемо звідси. Ми сьогодні привернемо увагу до цієї ситуації. Отже, ми чекаємо на Луценка. Його гниду до людей! Не провокуйте, не нервуйте. Ні, не зі, не нервувати, що він бере мене. Я в одній репутації.
А тут воно себе підкочує, треба його зняти. А, зімби. Ви, біжа. Гури. На. А, ні, не хочу я. А, дьом слово. Вони білоску, то вона... Біжок падає. Тримайте. А що ти мені сало взяв? Хлопці, йдемо на шашлики, там сало є. Чого завдалечили, завдалегою ніколи порушай. Козацький фортець і козацький досвід май. Ей, за мною на коле курушай. Козацький фортець і козацький досвід май. Сейчас.
що в мене там. У меня безобразие на губах. Нет, а... Можно, да? Я ж не бухаю. Я ж не бухаю. З Америки в Канаду. Чата не райся. Без документів, без нічого. Другий колега однокласник каже, я 40 раз приїжджав в Америку в тірі, але тоді ще не було рентгену. Неділі ось там уб'єм. Ти з Києва? А? Коріна я Києва. Коріна? Да. Дура! Это где? Ну вот, Києва. Бензина! А, вот я не хочу сказати, а ти? Я трачу тюрми канадської мікрофіни. 7 років вирвали Києва. Додали візу, Жудан віддав десь 300 тисяч на адвоката. Ні, тримай покупав. Ні, ні, наші, наші. Нахай! Yeah.